Лидер радикальной партии побывал в Яблуновской школе-интернате в Черниговской области. Именно здесь политик учился в младшей школе. Олег Ляшко приехал поздравить воспитанников и педагогов с окончанием учебного года. Выпускникам вручил ценные подарки. Учителей поблагодарил за воспитание и заботу, которую они подарили ему в детстве. Від вашої роботи залежить доля цих дітей. Дитячі спогади найяскравіші. Ви повинні дати їм такі спогади, що вони завжди з радістю повертались до свого інтернату, як я це роблю. Що вони завжди про вас загадували добрим словом. Що вони вам завжди в житті дякували за те, що ви для них зробили. Тому що в багатьох із цих дітей немає батьків. У багатьох із цих дітей нікому сказати добре слово і підтримати.